Сторони, глибоковажені брати і сестри, темники сьогоднішньої відпустової святої мши. Це слово рефрену сьогоднішньої Евхаристії Костел адресує протагоністу сьогоднішнього дня святому Яну Хрестителю. І сьогоднішнє Євангеліє, яке ми тільки що почули, розповідає об тих чудовних справах, які сталися в сім'ї Захарії і Ельжбети. Найперше, вони були бездетні, а бездетність у Старому Заповіті сирот грецького народу лічилася великою бедою, тому що прокльоном Божим. Однак Архангел говорить Захарії, який виконував обов'язки святара, що в його сім'ї народиться дитя. Він не повірив в этому, і одразу був покараний, бо не змог розмовляти, став глухонімим. І сьогоднішнє Євангеліє розповідає про народження святого Яна Хрестителя і надання йому ім'я Ян. Ім'я якого, поводле єврейської традиції, йому не могли дати, бо нікого не було з таким іменем у їх сім'ї, у їх роді. Однак так сталося, всі радувалися, але всі дивилися, чому йому ім'я Ян, чому Ельжбета каже, що його ім'я буде Ян. Вона этого не придумала сама, вона это сказала, натхненная Святым Духом, а так само Бог учинив так, що Захарія почав розмовляти, і він відзискав свою мову, і перед этим ще написав, що його ім'я Ян, і став розмовляти. Всі дивилися, ким буде це дитя, як веде в історії збавлення. Це дитя сталося святим Яном Хрестителем, сталося тим, який відіграв вельми велику роль у збавленні чоловіка і в історії збавлення чоловічства. Сьогодні, ми вже відзначали на початку цієї святої мши, Костел цілібрує урочистість народження святого Яна Хрестителя. Коли ми візьмемо в руки літургічний календар, то побачимо, що тільки 3 особи тягом літургічного року мають, так скажемо, означати, день народження означається. Это народження нашого Спасителя Ісуса Христа, 25 січня, зрозуміло, коли ми означаємо дні народження людей, які славних людей, які нечто значить в історії, записалися в історію чоловічства, то чому не можемо не означати день народження Спасителя, це зовсім натурально. Наступний день народження Святої Святейшої Панни Марії. Це так само натурально, бо вона народила світу Спасу, коли прославляємо її сина, то прославляємо так само і його матір. А третя особа з'являється виновітно святий Ян Хреститель. І чим же він заслужив таку славу, що навіть коли день його народження припадає на неділю, то не цілібрується святая мша з неділі, а цілібрується та ж сама святая мша, яку ми сьогодні цілібруємо. Отказ на це питання, чому він заслужив таку повагу в історії, дає Святое Писання. Найперше Святое Писання називає святого Яна Хрестителя попередником Ісуса Христа, попередником Спасу, попередником Месії, якого тисячогоддя чекало чоловічство. Далі, його завданням було підрихтувати дорогу приходячому Пану. Ведаем, что по благой дороге мы далеко не доедем, ведаем, что можем поломать машину, можем заблудиться, может быть авария и так далее. Так само в духовном сенсе треба подрихтовать шлях для приходу Спасу. Это было головное задание святого Яна Хрестителя, задание, якое він отримав від Бога. Далі Ян Хреститель стався тим, який перший показав на Ісуса, який проходив повоч, назвав його Месією. Месією назвав тим, якого так довго чекали. Так само може возникнути у нас питання, а чи сам Пан Ісус не мог назвати себе Месією? Чого ще потрібен якийсь посередник? Ісус не однойче себе називав Месією. Але проблема вся в тим, що ми, як люди, грешні люди, чоловіча природа, яких скажена першородним грехом, ми не бачимо сонця, яке світить. Ми не бачимо сонця, яке
My хочемо жити у темі. Тут відомо, сонце бачимо, це натуральне сонце, Євангеліє, сонце учення Святого Писання, сонце учення Ісуса Христа, ми часто этого не бачимо. І потрібно ніхто інших, який би вам сказав, гляди чоловік, ти повинен ходити у світлі Божого права, у світлі Божого закону, у світлі учення Ісуса Христа, у світлі учення Костьола, а ти не хочеш ходити в цьому світлі, ти не хочеш жити в цьому світлі, ти хочеш жити у темі, у греховній темі. Вельми часто ми живемо такою філософією надовго. І кажемо, так шмат людей сім'ї розкладаються, розводяться, так шмат забивається дітей в реанімації, так шмат гвалту, так шмат несправедливості, так шмат незаховання закону, так шмат аморального життя, яке проявляється в різних сферах нашого громадства і в общем світі, і так далі. Так чому ж я не можу бути таким? Чому я повинен бути неким там святошей, і так далі, коли всі інші так живуть? Так то ж саме було і в часи святого Яна Хрестителя. Але він був інший. Він білий називав білим, чорний називав чорним. І він не піддався спокусе казати, що коли щось недобре, не бачить этого недоброго, казати, що все добре, немає ніяких проблем. Ми добре, напевно, відаємо особу Олександра Солженіцина, совєтський дисидент, який шмат часу провів у совєтських концентраційних лагерах, який написав «Архіпелаг ГУЛАГ» і інші книги про переслід, про чоловіка, про переслід віри у былим Совєтському Союзі. Напевно, шмат з нас відає так само іншу особу Мартін Лютер Кінг, який у Сполучених Штатах Америки змагався за прави афроамериканців. Эту летание можно продолжать на бесконце. В истории человечества было шмат людей, які не поддалися спокусе, бачачи зло, сказать, что все у нас добре. И таким был святый Ян Хреститель. И он показал с ужасными людям гнилость, духовное загнивание, духовную гнилость, духовный расклад своих суайчинников. И они имели Божий закон, Бог их вывел из египетского рабства, Бог их привел в Украину молока и меда, кажется, Святое Писание, а они сами отреклись от Бога. Они жили так, як лиця Бога нема, так само, як і сучасний світ живе. І нічого не змінилося. Пройшло 2000 років від того часу, коли жив і святий Ян Хреститель, і Ісус Христос дав нам своє Євангеліє. Однак ми вельми часто забуваємося, ми вельми часто живемо своїм законом, але не законом Божим. І тому наш час так само потрібні нові Яни Хрестителі. Яни Хрестителі вже в 21 столітті. Як припомнити ще раз чоловічеству о тим, що, як казав святий Ян Хреститель, сякера вже приложена до коренів древом, які не дають плону. Кожен з нас повинен принести свій плон. Не тільки плон, що ми будуємо доми, асфальтуємо дороги, продукуємо маси, белаші і так далі, але так само духовний плон. Духовний плон, бо духовне життя з'являється подмурком нашого життя. І коли його не буде те, що ми нічого не переживаємо, і наша країна, який громадсько-політичний кризис, який не завершається, і кризиси, різні кризиси інші, які переживають сьогодні сучасний світ. А цей кризис у шмат. І кризис сім'ї, яка з'являється подмурком кожного громадства, і кризис Божого дару життя, самого великого дару, який ми отримали від Бога, дару, яким сьогодні маніпулюється, життя, яке можна купити і продати, життя, яке становиться товаром. Ми так само переживаємо кризис моральності, який бачимо сьогодні в мас-медіях, і в культурі. Культура, корень слова культура – это культ, означает, что культура повинна нести духовные коштовности у нас в свете. А что она сегодня несет? Тебе шмат бачим телевизійних програм, чи слухаємо радіопрограму, чи в інтернеті духовних коштовностей. Ні, зовсім інші. Вони не ведуть нас до Бога, не ведуть від Бога.
І адбываецца гэта маральная дэструкція грамадства, якая з'яўляецца прычынай усіх іншых бедаў. Ян Хрысціцель таксама запісаўся у гісторыю той, які не трымаўся сваёй славы, не трымаўся, можна так сказаць, сваёй улады. Ён вельмі папулярным, за ім шлі людзі, натоўпы людзей за ім ішлі. Але ён сказаў: пасля мяне прыходзіць мацнейшы. Пасля мяне прыходзіць той, якому я не варты развязаць шнурок ад яго абутку, ад яго сандалу. Ён ведаў, што ў свеце ўсё змяняецца. І гэтыя праблемы таксама мы сёння перажываем. Святы Ян Хрысціцель таксама быў тым, які паказаў, якім чынам Бог уваходзіць у чалавецтва, у гісторыю чалавецтва. Паказаў, Бог уваходзіць у аснове Jesúsa Христа. Недостатково толькі тое, што Сын Божий, другая асоба Святой Тройцы, уцелавіўся, стаў чалавекам для нас і для нашага збаўлення, як мы вызнаем у вызнанні веры, у нашым крэда, але ён таксама у сваёй пакорнасці прыняў Янавы хрост. Прыняў хрост з рук святого Яна Хрысціцеля у рацэ Ярдан. Гэты хрост яму не патрэбны, але гэтым хростам ён хацеў аб'яднацца з усімі людзьмі. Ён хацеў з'яднацца, паказаць, што ён такі самы, як і кожны іншы чалавек, акрамя граху, з'яднацца з грэшным чалавецтвам, каб потым на дрэве крыжа спаліць гэтае чалавецтва ад праклёну граху, каб прывесці яго на шлях збаўлення. Ён прыняў гэты хрост. І ў гэтым усім дзеянні святого Яна Хрысціцеля, які між іншым таксама з'яўляецца апошнім пророкам Старога Запавету і з'яўляецца тым, які злучае Стары Запавет з Новым Запаветам. Бачна гэтая вялікая міласэрнасць Божая. Праз Jesúsa Христа мы атрымалі гэтую бязмежную Божую міласэрнасць. Ён збавіў нас, збавіў сваёй крыжовай смерцю і воскресеннем гэтай пасхальнай таямніцай, і гэты працэс продолжаецца. Ён сёння таксама уступаецца за нас, але нам патрэбна гэты прыклад святого Яна Хрысціцеля. Нам патрэбна тое, да чаго ён нас усіх заклікаў, а менавіта пакаянне, менавіта прабачэнне. Навяртайцеся і верце ў Евангеліі, кажа Jesús Христос, але тое самае казаў яшчэ і святы Ян Хрысціцель, які хрысціў у водах Ярдану, які наклікаў на навяртанне. І сёння мы таксама павінны услухацца ў гэты голас. Гэты голас актуальны. Голас святого Яна Хрысціцеля актуальны сёння у 21 стагоддзі, актуальны асабліва ў нашым грамадстве, якое перажывае шмат розных крызісаў. І грамадска-палітычны, і грахоўны крызіс, і пандемія коронавірусу, і шмат іншых крызісаў. Мы не ведаем, што заўтра будзе, што нас заўтра чакае, што чакае наш народ, што такая наша бацькаўшчына. Мы не ведаем. Але будзем ведаць тады, калі станем вернем сабе вобраз Бога, паводле якога мы створаны. Бог стварыў чалавека на свой вобраз і на сваё падабенства. Але гэты вобраз і гэтае падабенства заўсёды застаецца ў нас. Вся праблема ў тым, што не застаецца, што мы самі замазаны ў сабе гэты вобраз Божий, які ў нас павінен быць. Ёсць такі Божий аповед. Вядома, гэта байка такая вельмі паўчальная. Адзін чалавек, я не буду казаць, гэта жанчына ці мужчына, сёння у гэтых прапагандай ідэалогіі джендер, это невядома, чи там ідзе мужчына па вуліцы, ці жанчына ідзе, бо такі адзяваюцца па росту, што адморкава і гэтак далей. Ну, неважна. Гэта адзін чалавек, уже трохі старэйшы, такая 50, можа, гадоў, там, 40-10. Ну, гэты чалавек, які быў маладым, такі моднікам, вельмі хацеў, ці модніцай, ці моднікам, хацеў быць модным, но гэта натуральна, маладыя людзі заўсёды гэта хочуць. А слышно, што шпіталі гэты чалавек. Захвореў. І вось бачыш, што прыходзіць у шпіталь да яго Богу. Ён перапужаўся, кажа: Пане Боже, што са мной будзе? Ты прыйшоў уже забраць мяне, жыццё маё завяршаецца. А Бог яму кажа: не. Я прыйшоў тебе сказаць, што ты яшчэ будзеш
довго жити. О, дякую, Пане Боже, дякую, Пан Бог почув. Ага, як я буду довго жити, треба вместе такое життя, як я вів раніше. Закликав докторов, хутко мне тут пластичную операцию сделали, принесете мне модное одеяние, джинсы порванные, так сказать, рубашки там разные колеры, и так далее. Намалюйте мне волосы мои в разные колеры, так само тут разные, скажем, кольчики там, не только в уши, а и в нос, и в губы, и так далее. Ну, такие очень модные. Стався такий задоволений сам собою, виходить на вулицю і трапляє під коло автомобіля. Він стає перед Богом і каже: Пане Боже, як же ж так? Ти ж мені обіцяв, що я буду довго жити. А я ось так вже обновився собі так, ось радісно таки виходжу і загинув. А Бог йому каже: я тебе перепрошую, але я тебе не познав. Чи Бог познає нас? Ісус не здарма питається, що коли Він прийде в хвалі, чи Він познає, чи Він знайде віру на нашій землі? Чи Він познає кожним з нас тих особів, які створені по образу і подобенству Божому? Від цього все залежить. Від цього залежить на сьогоднішній день і на завтрашній день. Тому сьогодні попросимо нашого опікуна, святого Яна Хрестителя, как он выпросил отповедные ласки Бога для нас, для наших семей, для нашей батьківщини, как мы могли про свободу, про покаяние, про пробачение обновить у себе в образ Божого створения. А напевно, обновиться в образ нашей батьківщини и настане на нову країну, де буде пропагуватися цивілізація життя, цивілізація любові, цивілізація взаємної поваги, цивілізація нової Білорусі. Білорусі, яка повинна жити у взаємній любові, згоді, пробаченні і єдності, якої нам так не хапає. І найдобрий Бог нам по всім гэтим благословить. Амінь.